Раді вітати, шановні гості, святкові залі, шановні Катерина, Олександр. Сьогодні в вашому житті радісна подія. Ви створюєте сім'ю. У минулому у вас залишиться роки юності, попереду відповідальна пора сімейного життя. Перед своїми рідними та друзями прошу вас відповісти. Чи даєте згоду і в горі, і в радості любити допомагати один одному? Ви Катерина? Так. Ви Олександр? Так. В народі кажуть, нарушить стати на рік вірного друга мати. Отож, запрошую шановних свідків розстелити молодим сіми рушник. Молодята, з цього рушника у вас починається сімейна стежина. Станьте на ньому. І прошу вас прийняти ці весільні обручки як символ вашої сімейної вірності та єдності. Обручіться ними. Взаємної згоди ваш шлюб реєструється, запрошую підписами скріпити сімейний союз. України стверджується взаємна воля Катерини та Олександра на спільне подружнє життя. Віднині вони подружжя, засновники сім'ї і продовжувачі роду свого. І ваші оплески молодим. Дякую, вітаю вас за друження, бажаю вам долі славної та життя щасливого. І вручаю перший документ нашої сім'ї за свідоцтво про одруження. Бережіть цей документ, все життя доведеться. А вам, Катерина, вручає цей одружник на щастя та долю, на якій бажає стати вашій сім'ї в день вашого срібного та золотого весілля. Живіть дружно, любіть одне одного, бережіть одне одного, посміхайтеся одне одного. Ніжність, кохання. Ці святі почуття були з вами багато-багато років. І прошу вас підняти весільні келихи за ваше кохання. Кришталеві з бокалами. Сердце, прийміть у своєї сім'ї Катерину за дочку.
шановні батьки наречена з любов'ю та щирим серцем, прийміть до своєї сім'ї Олександра за сина. Підходьте до батьків, цілуйте каравай наречена, наречений. Цілуйте каравай. Свінок візьміть каравай. Шановні батьки, вітаю дітей, цілуйте, бажайте щастя. Дякую.